Україна сьогоденно занурена в питання політичні. 21 квітня – другий тур президентських виборів. Втім, як відомо, виборами життя не вимірюється і виборами не закінчується. Темою традиційної розмови з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим цього разу стали більшою мірою резонансні теми сумського життя. Такі як підсумки конкурсу про архітектурно-просторове оновлення театральної площі, оголошеного міською владою ще в жовтні 2018 року. Площадь повинна бути театральна, в тому виді, як вона була побудована раніше. Да, і треба ремонтувати. Да, сьогодні не відео плітки. Тоді ця плітка була железобетонна, вона пролежала, свій срок відслужила. Замінити треба плітку, звісно, не таку мелку, а вона має бути крупногабаритна. Але найголовніше, щоб на цій площі нічого не було. Театр, якщо дивитися, я знаю, мені, я розмовляю тут головним архітектором і другими людьми, які знають толк в архітектурі, плануванні, проєктуванні. І там ідей багато. Поставити ресторан, і зробити такий підземний паркінг, вийти із паркінгом в парк і все інше. Тому все це бред комерційних діятелів. Тому я завжди говорив, щоб в місті управляти має бути професіонал. Раніше без товариша Ільченка, який був головним архітектором, навіть перед секретарем комітету партії, тим більше не председатель безполкому вообще чи виконкому не мог. Без нього нічого не робилося, було затверджено генеральний план. В генеральному плані площа. Площу треба реконструювати, робити, встановлювати, там війде. Не знаходить гроші. Тому що це, якщо зробити ту споруду, то вона закриє весь світ театру самого. А театр у нас один з кращих і має премію Тараса Григоровича Шевченка. Це видатна була премія, коли його побудували. Тому його треба робити так, як раніше було. І якщо хтось зробить, це треба йому подрубувати щось. Чи руки, чи не знаю що, чи язик. Тому влада повинна зробити все, щоб його привести в порядок, і ні в якому випадку не, не приймати ніякі рішення поверхні. Фонтан треба встановити. У нас всі фонтани щось закривають в останнє час. Хтось будував, тепер закривають. Не то, що нове побудувати, а хоча б то. Ті, які побудовані були, привести в порядок, щоб вони працювали. Фонтан – це красота. Фонтан – це спеку, дітям походити, бабушкам посидіти біля на лавочці. Тому треба, як воно було в фонтані, та я вважаю так. Тим паче, що я його будував, і саме яркий учасник був того від будівництва, і проєктування, і, можна сказати, і других, і фінансування. Анатолій Єпіфанов про реконструкцію розмірковує з точки зору професійного фахівця. У 1980-89 роках він працював начальником управління капітального будівництва Сумського облвиконкому. І саме за його безпосередньої участі був розроблений генеральний план забудови міста, згідно якого в Сумах виросли масштабні житлові 9 та 10 мікрорайони, розширились вулиці Харківська і Курська, сформувалась їх сучасна забудова, з'явились нові навчальні заклади і дитячі садки, а також новий міст через річку Псел, обласний театр імені Щепкіна і театральна площа. Сьогодні говорять про те, що сьогодні от версія генплану – це узаконила всі порушення архітектурні, які були створені задля когось. Раніше генплан, якщо хтось нарушив любой рант влади, чи партійної, чи радянської, чи якої там, тим більше будівельної, чи архітектору, це тюрма. У нас сьогодні, за період времени нашої незалежності, ми тільки навчилися багато говорити, і нічого не робити. Ми всі демократи стали. Демократія, перш за все, порядок. Тому генплан був зроблений в 74-му році. Розробляли його 5 чи 6 інститутів. І московський гіпроград виграв та гіпроор. Виграв цей конкурс, діло не тому, що московський, це сильні архітектори там були на той час. Тут були різні. І він був затверджений Києвом. Сьогодні право. Коли стане місцеве самоврядування, дано право затверджувати план місцевій сесії. Коли ти полистаєш сесію, хто там сидить? Там всі зацікавлені люди сидять, аби викраїти участочок землі, який ще не викраєний і є, які зацікавлені побудувати комерційні проєкти. І тому все це робилося, придавити одного архітектора, придавити другого головного архітектора, то-то. Ага. Я знаю їх всіх. І, в принципі, ми так перекроїли генеральний план, той затверджений в 74-му році, що Мінаєв
Щоб він чує, мабуть, мене, або почує. І зразу він туди Фейсбук свій буде мене там критикувати. Ну, хай критикує на здоров'я. Значить, питання не в цьому. Він прекрасно знає, я йому говорю, що для того, щоб закрити свої гріхи всі, нарушення генерального плану, вони заказали музику і розробили новий генеральний план проєктним інститутом київським. І заплатили гроші великі із бюджету. І таким образом зачистили всі свої прорихи і гріхи. Ну, саме головне, ладно, якщо це там зроблено десь на окраїні міста. Хай ладно, якщо ще зроблено в другому місці. Ну, якщо в історичній частині ви починаєте, історична – це неприкосновенне. В тому числі і вулиця Соборна. Да, це я пам'ятаю, як Щербаню ми говорили, я туди. Він цепився за це діло. Він зробив Щербатик. Списали плітку теж по повній програмі. Забули тільки сеті поміняти. І фасади забули зробити, все остальне. До сих пор стоїть фасад на бывшій гостиниці, який завтра і грохне Тарас Григорович. Його закрив Тарас Григорович, Руді захищає своїм, як називається, не плакатом, портретом, щоб не впали на голову ті стіни і точніше не зрушили його пам'ять Тараса Григоровича напроти стоящий. Тому треба сьогодні зайнятися. Є власники, є інші, є порядок. Якщо немає рішення, от придумайте в сесії документик, що за фасадом надивитися. Багато тут є людей, які ще сидять в виконкомі, та й депутати є, та й начальство є, які були в місті цілі, яким ще дружать. Там пам'ятник, не то, що архітектура, тому що взагалі не говорити не треба. Фасад – це головне. Внутрі ти хочеш, що роби, що хочеш роби. А фасад ти повинен тримати як ігрушку, щоб глаз радувало, як говориться. А якщо ні, страшніші штрафи. Там бояться архітектора, санітарну службу, як у нас на Україні уніштожили, і нема практично, і пожарну службу. Оце три начальника кити, яким управляє влада. І через них заставляє роботи всіх і підприємців, і бізнесменів, і все остальне. І держать уровень міста. Це красота, це красивіше місто, якому вже 700, якщо не ошибаюсь, 15 лет. 700 лет я відмічав, що в ньому місці. Тому от в такому порядку наводить нам порядок. При новому президенті, при старому президенті займайтеся своїм ділом. В контексті ефективності і дієвості влади на місцевому рівні уже не вперше Анатолій Єпіфанов критикує існуючу в Україні систему політизації місцевого управління. Вважає, політика і місцеве самоврядування мають у своїй основі кардинально різні функції, і неприпустимо їх поєднувати. У нас тільки одні вибори в голові у кожного. Вибори, вибори, вибори. Да, йде, ми цілі, не цілі. Другий вопрос. Народ розбереться, кого вибрати. За кого голосувати? Зараз. Я кажу їм одеський анекдот. Єврей прийшов, можу розказати, прийшов до нотаріуса і питає, ти нотаріус? Нотаріус. У тебе диплом є? Є. І бланк є, печать є. І розрішення у тебе нотаріусом є. Є. Говорю, слушай, я не видаю, скажи, що не хочеш. Я хочу завіщання зробити. Заповіт. Ну, бери бланк, пиши. Сидів, писав, писав, чесав, чесав затилок там. Каже, слушай, нотаріус, скажи, як писати разом чи роздільно? Нікому, ніколи, ніколи, ніяк. От хай думає народ сам. Що він, які він приймає рішення. Ясно, що в нас зло на зло, то на то, то на то. Тому мені не хочеться сьогодні за ту політику говорити, це просто не в случай. Але політика, завжди економіка, соціальні питання зв'язані з політикою. А політика, у нас рівень політичний, я вважаю, неправильно це зроблено. Якщо сьогодні мера ми вивели і голову адміністрації політичним вождем зробили, він в першу чергу не політичний вождь. Він хазяйственник, господар. Це зробили під вибори, щоб кожен цьому партіям вигодно і владі вигодно, щоб не зацепили, як називається, мого ставленника на місці за те, що він буде робити не те, що треба. Тому що якщо він буде управляти адміністрацією, то це вже адміністративний ресурс. А якщо він політичний лідер на це время, то він займається політикою, ще сидить в партії. Партії не повинні бути, я говорив, ще раз повторю. При будь-якому владі, будь-якому президенті, якщо він не зробить це, то в нас буде 300 партій, як є сьогодні. Ми не знаємо, що робити. А потім 80 чоловік президенти йде, чи скільки там, 44. Тому прийшов у владу, прийшов виконком чи
адміністрацію. Приостановіть дію своєї партії. Можете ходити на збори, ну не агітувати. Тебе партія, народ, виборець так називаємий, народ, громада, якщо у нас на містах. Ти должен, і ніхто в тебе не должен бути з тобою в місті. Депутати хай партійця там, а виконком і управління міські і обласні повинні бути безпартійні. Повертаємось у розмові до цьогорічних архітектурних, уже публічно озвучених ініціатив міської влади. Як-то реконструкція скверу імені Тараса Шевченка у середмісті Сум. І знову гостре питання, над яким Анатолій Єпіфанов б'ється вже не перший рік. Чому міська влада, активно ініціюючи оновлення різних міських об'єктів, вперто обходить питання честі наступництва поколінь, а саме збереження історичної спадщини і відновлення маєтку сумських меценатів-харитоненків? Скверики Тараса Григоровича робити. Його просто порядок треба привести, зеленіть, дерев'я поправить, заборчик поставить. Ну, проводить порядок. Він нормально зроблений. Ми ще коли робили реконструкцію юрфака, там ще юрфак був, туди, академія. Там зробили ми хороші дорожки, вони досі простоять, дай Бог. Время пройшло, куди вже качественно зробили. А тара цього Харитоненка – це болі міста, області, якщо чесно говорю, України. Мені от не зрозуміло. Де у нас раніше, коли я працював у місті тоді головою виконкому, та й головою ради виконкому одновременно, до мене були люди, які дійсно, як називається, любили Харитоненка, любили історію міста. Сьогодні з Харитоненком, не доведений до ума, розворований, розтягнутий. Я розмовляв з мером і, в принципі, убідив. Я розмовляв із головою адміністрації обласної Миколою Клочко. І теж говорив. І там проєкти писем подготував. Як на кого вийти? І навіть в Кабміні переговорив. Треба підписати листа і передати комунальну власність міста. І місто згодне взяти. І підписати, поки ще живий той Кабмін. А раніше час етап такий, що вони все будуть віддавати на міста. Як період Верховна ніч називається, зараз буде в нас. Тому всі будуть підписувати те, що потрібно, давати містам, городам, районам. Тому треба їхати і пробувати це питання, комунальну власність. І що я сказав? Одне питання – постав ЗАГС. Друге питання – зробіть свій муніципалітет. Ви ж сидите в наймах обласної раді. А ви хазяїва міста. Так заявіть, що ви хазяїва. Щоб вас вважали. І здоровались по два рази у день. Ну, для того, щоб здоровилися, треба, щоб вважали. А щоб вважали, треба діла робити. А щоб діла робити, треба роботи, над мозгами думати і чимось остальним. Ну, пробийте цей вопрос і зробіть. Стидно. Мені стидно. Я не спів, я сказав його довести, мені 70% було, мені 3 місяці не хватило. З господином Арбузом і стукнув з бабами дуже серйозно. І різні питання. І тому прийшлося мені, не то, щоб мені ретіруватися, мені ретірували. Тому треба це зробити. Ілі область ініціативу проєкту, ілі це. Листи сам написав і туди написав проєкт письма, підпишіть, садіть машинку свою, їжджайте. Якщо потрібно, я поїду з вами і через 2 суток буде постанова Кабміну. Це не політична воля, це треба мати добре желання зробити добре діло. Я би хто не заінтересований в чому-то другому питанні, так вони вже давно вже порішали. А це ж треба пробувати, доказувати і ще щось рішати. Так, ну, це для людей, це для пам'яті його міста, для архітектури, для житті. Питання недостатності фінансів у міській скарбниці на такий проєкт, на думку Анатолія Єпіфанова, це несерйозний аргумент. Адже, нагадує, мерія чомусь не бореться за повернення до міського бюджету штучно виведених із нього коштів, коли кілька десятків комунальних об'єктів змінили юридичну реєстрацію наприкінці минулого року рішенням обласної ради. Сказав би, колись Анатолій Дмитрович Бондаренко був, п'ять, я скажу таку крамонну мисль, і була така поговорка. Чому ми бідні? То що дурні? Чому ми дурні? Тому що бідні. І замкнутий круг. Тому кожен вирішив у цьому питанні свої особисті інтереси. І область не буде називати фамілій, вивезти це в райони, де він буде йти на вибори. Ти перед кого ти будеш йти? Ти ж промахнувся. Во-первых, це незаконно зроблено. Це два. Тому що на рівні фонду майна, зама, вивезти об'єкти по другому адресу,
із комунальної власності, ти нарушив принцип, як сказати, формування бюджету і кожного другого міста. Тому я не розумію, я говорив п'ять Лисенку і ще раз, ти подай в суд давним-давно, а ти грає ті вопроси, верни назад. Ну, якщо ти десяток или скільки ти в об'єкти вивезав, там театр, сюди я говорю. Теж колись у село якесь перемістили, адрес дали. Тепер бігати должен директор театру, лист прийде до бабушки, дай якось по адресу, забери назад лист, а гроші туди будуть приходити на якийсь счет у районі, і то інше, його перечислення. Це глупость вищої степені. Я не розумію, чому вони сидять і мовчать. Це потрібно вже давним-давно поставити рішення суда, і в Київ поїхати і розказати, що тут робиться. Це неправильно. Це глупо. Ну, якщо б я на місці був Лисенка, я б їх проучив би. Театр не винуватий. І лікарня не винувата. Ну, якщо метод бандитський, то вона по-бандитській роботи. Вода чия? Міста. Ну, Обленерго, ясно, точасне. Його. Комунальне підприємство. Каналізація чого? Його. Благоустройство чого? Його. Та, в кінці концов, проучи, що я буду тебе вчити. А де колективи? Колективам теж неудобно. Що я не розумію, їм то, звісно, безразлично, зараз говорю. Ну, місто потеряло більше 100 мільйонів. А ті денежки візьми і театральну площу встанови, і соборну, і на Харитоненка додав. Хвати. Що ж ти сражаєш, тебе вивели більше 100 мільйонів. Мовчиш. Бунт організуйте, криву хату снесіть. Сам виселися. І снесіть криву хату. Ви ж в одній хаті сидите. Що за влада? Інтереси були частні. П'ять виборчі діла. Хочу бути депутатом. Поки попрацюю там. І, як називають, відчитайся, що ви начудачили. А потім підеш депутати, якщо візьмуть. Народ у нас не такий вже простий. Вже починає розбиратися в мій вопрос. Звісно, виборів його маловато. Ну, що зробиш? Така життя, таке життя і така ситуація. Докомандувались ми всі в кучі. Я думаю, що буде все нормально. Надіятися на лучше треба. Тому що в нас є саме головне, чим ми повинні турбуватися всі. Майбутнє Україна – це діти. І ми повинні приклад їм показувати, як вміти господарювати, як вирішувати питання, як вибори робити. І вчити йому їх доброму ділу. Доброта – це головне діло. Доброта – поберіть все зло. Так сказав Господь Бог.